Ну, наразі ми знаходимося під впливом циклону. Центр його знаходиться між Одесою та Миколаєвом. І він продовжує переміщуватися у північно-східному напрямку. Це так, синоптичний процес в цілому. Значить, ми, як бачите, вже йде дощ. Ми знаходимося в зоні активних атмосферних фронтів. І декілька явищ. Це опади, переважно у вигляді дощу сьогодні до вечора. Вночі вони залишаться більше в північній половині області, і дощ переходитиме в мокрий сніг. Також очікуємо на переривчастий вітер. Він ще не досяг свого найбільшого значення. Ми ще очікуємо, коли вітер поверне на північно-захід, де він посилиться, може, до 15 метрів за секунду і більше. Надалі в день опади припиняться, вітер вщухне. І відбудеться зниження температури повітря. Якщо цієї ночі вночі буде близько нуля, а в день 0,5 тепла, надалі нічна температура знизиться до 1-6 градусів морозу.